Великий піст – не просто період утримання від певної їжі, а час особливої духовної роботи над собою. В чому вона полягає? І як можна відчути радість від посту? Які добрі справи можна і треба зробити зараз для нашого спасіння? Дивіться у програмі «Мости духовності» на телеканалі «Рось» у четвер 17 березня о 18:45 та п'ятницю 19 березня о 18:20.